Вітаю! В ефірі інформаційно-аналітична програма «На часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. 14 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Цей день було обрано не випадково, адже саме тоді відзначають також День українського козацтва, символом якого була Богородиця. У часи повномасштабної війни Росії проти України розвій українського патріотизму та військової підготовки, як ніколи, на часі. Тож про виховання підростаючого покоління, про те, як зараз працюють на військовій кафедрі Ужгородського національного університету, розмовляємо із полковником Олександром Слюсаренком, старшим викладачем кафедри військової підготовки УЖНУ. Бажаю здоров'я Олександру Борисовичу. Доброго дня. Перш за все, спасибі вам за те, що обрали такий фах захисника, тому що ми розуміємо зараз, що без Збройних сил дуже важко уявити кожен наш день, тому дякую вам за це. Дякую. Дякую за запрошення. Я першочергово хочу вас запитати. Зараз ви працюєте вже із 2016 року на кафедрі військової підготовки. Так, з дітьми, із підростаючим поколінням. От що ви спостерігаєте серед молодих людей зараз, за оці роки? Що змінилося в характері, в настроях? Ну, перш за все, змінилося підхід і принципи, по яким люди приходять навчатися на кафедру військової підготовки. Насамперед, тим більше останні роки, люди йдуть з покликанням в будущому, в перспективі, да, захищати і бути, проходити службу в Збройних силах України або в інших силових структурах других. Якщо ми говоримо про піднесення патріотизму, всі говорять, що зараз, як ніколи, це відчутно серед молоді, серед тих, хто тільки стає на цю доріжку. Чи ви спостерігаєте це також? Є таке питання, да. І дуже помітно сам підхід до навчання і бажання навчатися, освоєні спеціальності, освоєності тонкості даної спеціальності, з розрахунку того, що діти, громадяни, розуміють те, що в зв'язку з тою агресією, яка відбувається в нашій країні, у них появиться можливість захищати інтереси нашої держави по тим спеціальностям, які вони отримують. Чим краще вони навчаються, тим і краще буде виконуватися ними завдання під час проходження, опять же, служби Збройних сил України, ну, або в якихось інших військових формуваннях. Я знаю, що на кафедрі є 4 напрямки, тож розкажіть, будь ласка, що це за напрямки тим, хто буде нас слухати сьогодні? Так, кафедра військової підготовки готує фахівців по 4 основним напрямкам. Це командир механізованого взводу, командир розвідувального взводу, командир артилерійського взводу і військовий психолог. Загальна кількість людей на сьогоднішній день навчається на кафедрі порядка 200 громадян. В більшій степені то є студенти, але і є громадяни, які вже закінчили і здобули освіту вищу, ну, вік до 40 років, скажімо так. Є громадяни, які вже проходили військову службу на Збройних силах України, були по якійсь там причинам звільнені, тепер навчаються на кафедрі військової підготовки для того, щоб отримати військове звання офіцера запасу і виконувати своє завдання в слідуючій житті вже в військовому званні офіцера. Після завершення кафедри військової підготовки він отримує військове звання молодший лейтенант запасу. Молодший лейтенант запасу. І має можливість бути призваним як до Збройних сил України, так і будь-яких інших військово-організаційних формувань. Ще однією особливістю кафедри є те, що люди – це офіцери із досвідом, це люди, які пройшли, зокрема, антитерористичну операцію, операцію об'єднаних сил. Зараз знаю, що чимало стали також до лав Збройних сил. От саме про професорсько-викладацький склад, тому що це дійсно особливість і така стовп, скажімо так, саме кафедри військової підготовки. На кафедрі працювало, ну, до початку повномасштабної агресії 10 викладачів. Із них 7 чоловік зараз були призвані по мобілізації і проходять військову службу в Збройних силах України. На різних посадах і по кожній по своїй спеціальності, по якій, ну, при звільненні отримав.
Ну, і працював викладачем на кафедрі військової підготовки. Всі вони підтримують тісний зв'язок з кафедрою військової підготовки, надають нам определену інформацію, хто залишився, новітні там якісь розробки, матеріали, які відбуваються, зміни в тактиці дії підрозділів, в роботі особового складу непосередньо на фронті, на передовій лінії. Ну, як також, які зміни відбувалися, які ми озброєння нове отримуємо, тактико-технічні характеристики. Ну, все, що необхідно нам для того, для усовершенствування навчального процесу, для дачі більш повної інформації студентам на кафедрі військової підготовки, ну і для організації загалом учебного процесу, практичних занять і всіх остальних питань підготовки. У вас такі три дисципліни дуже важливі, так, які зараз. Те, що говорять, що артилеристи – це боги війни. Тож, чи можемо ми підтвердити цю теорію? Так, я думаю, що так. Навіть дивлячись на ці питання, які відбуваються станом на сьогоднішній день на фронті, без авіації, без артилерії не здійснюється ніяких наступательні дії, як правило, і оборонні мероприятия на фронті. Да. Дуже много залежить від навченості, підготовності підрозділів артилерійських, ну і авіація, само собою, розуміється. Ну, також і механізованих частин підрозділів, які безпосередньо виконують дане завдання. Тож ваші дисципліни – це експлуатація артилерійського озброєння, власне, артилерійське озброєння, тактика дій артилерійських підрозділів. Тобто, от, якщо в загальному так говорити, що першочергово хочете донести своїм студентам? Тобто, ми розуміли, що на першому курсі це один напрямок, уже коли другий курс – це вже зовсім трошки доросліші, так, ідуть діти, які вже трішки знають, що відбулося. Як взагалі цей процес відбувається у вас? На першому курсі ми даємо, як правило, основні питання загального характеру. Будова, експлуатація, порядок підготовки озброєння до використання в бойових умовах, обслуження його, підготовки до ведення огню. На другому курсі вже переходимо на більш конкретні завдання. Це вже само ведення огнєвого ураження противника, методи його використання. Ну і в більшій степені звертаємо тепер увагу на підготовку і роз'яснення студентам порядок роботи з безпілотними апаратами, порядок пристрілювання цілей, порядок ведення розвідки, порядок коректування вогню за допомогою безпілотних літальних апаратів. Угу. Тобто можемо сказати, що зараз сучасна війна – це війна дронів? Ну, десь так, да. Где-то так. В принципе, да. В принципе, да. Бо, опять же, сначала разведка, потом уражение целей. И в 90% все это використовується. Беспилотники, дроны. То же самое это же обеспечивает безопасность людей, то втраты уменьшаются. Ну, все остальные питания, что ведет за безопасности людей на фронте. Багато експертів говорять, що саме завдяки тактиці дій українських вояків у нас є успіхи, на відміну від, наприклад, тої тактики росіян. От, і у вас саме є ця дисципліна, підготовка там тактики дій артилерії. Чи важливо оце з самого початку дітям розповідати, наскільки важливо оця тактична підготовка? Так, обов'язково. Обов'язково. От цього залежить життєдіяльність підрозділа, його спроможність виконувати завдання. І да, ми дітям доводимо основні вимоги тактичних дій. Ну і обов'язково отримуємо бюлетені, всякого роду зміни. То, що на сьогоднішній день відбувається на фронті зміни. Ми отримуємо ці мероприятия, доводимо зміни, міняється определенна тактика дій. Опять же, уже студентов навчаємо з більш конкретним уклоном на сьогоднішній день.
Тобто те, щоб діти розуміли, з чим вони можуть зустрітися в майбутньому. Да, під час війни, під час виконання функціональних обов'язків командира взводу або командира батареї, артилерійського або механізованого, або немає значення, військової людини. Там, на фронті, при виконанні бойових завдань або в повсякденній діяльності. Ми бачимо, як і відбувається ця зміна поколінь, тому що дуже часто навіть зараз те, що нам показують по новинам, це командири взводів, це молоді люди, це от саме, можливо, навіть ваші випускники. Так, наші випускники, навіть з нашої кафедри військової підготовки, вже виконують обов'язки і в посадах командира взводу, командира батарей, командира в рот. Время дуже швидко міняється. Дуже швидко міняється на даному проміжутку часу. У вас є величезний досвід роботи саме в Збройних силах України, служби на різноманітних посадах. От вам є з чим порівняти. Тобто раніше ви працювали там військовим комісаром, тепер ви працюєте з дітьми. От як відрізняються ці служби і де вам було комфортніше? Чи можна, чи це не можна порівнювати одне із другим? Та ні, це тяжело порівнювати. То було виконання службових обов'язків, виконання робота в службу в армії. Тепер, в принципі, я ношу військову форму одягу, але я є викладачем. То немножко другое, другі функціональні обов'язки, ну і другі задачі, в принципі. Але є определенний досвід, є що, чим поділитися цим досвідом. Ну, я надіюсь, що в будущем моїм випускникам, які зі мною навчалися, які мене слухали і яких я готовлю, їм це пригодиться хоча б то, що за цей проміжуток часу, що вони в нас навчалися на кафедрі військової підготовки, в послідовому їхньому житті пригодиться всі ті знання, навички, які вони отримали під час на кафедрі. А ви як людина теж із великим досвідом, чи могли ви собі до 24 лютого уявити, що в Україні буде повномасштабна війна? Чи можна було це передбачити, скажімо так? Ні, особисто я не думав, що буде повномасштабна. Ну, все йшло к тому, що буде якісь определенні бойові дії, але що в такому масштабі і буде, що задіяна така кількість зі сторони агресора особового складу. Я особисто не допускав такої можливості, навіть з точки зрення логічних определенних дій, ну тут логіка відсутня в определенних. Ні, я не думав. Але війна у нас триває із 2014 року, так. І ви також це не за чутками знаєте. Так. От якщо порівнювати початок роботи тоді, в 2014 році, із армією, із військом, і те, що ми маємо у 2022 році, які є такі колосальні різниці? І чи є вони взагалі? Є, звісно, є. По-перше, армія в 2014 році і армія 2022 року. Зовсім інший підход підготовки Збройних сил України відбувся. Колосальний підход. Скажімо так, на 2014 рік і на 2022 рік особовий склад знає свої задачі, знає завдання, вміє їх виконувати намного краще, ніж що було в армії 2014-го. То, по-перше, по-друге, укомплектовано з личним составом, озброєнням. Навіть з точки зрення новітнім озброєм на сьогоднішній, на 22-й рік по відношенню до 2014 року. Ну і армія пройшла определенний час, 8 років, був час на підготовку, осознання всіх цих питань, які були допущені в 2014 році. Да, намного краще, але це і результат наших дій, що був в 2014 році, ви бачите, що є станом на 22-й рік. Угу. Зараз ми бачимо, що з фронту є новини, що десь йде контрнаступ, десь закріплюються наші хлопці. Чи можна сказати, що це успішні зараз дії? Зрозуміло, що те, що ми можемо сказати в ефірі. Звісно, успішні дії. Ми освобождаємо свої міста, населені пункти, людей, даємо можливість Збройні сили України з іншими військовими формуваннями, даємо можливість людям жити, повертатися поступово до нормального рівня життя, не ховатися від бомбежок, від обстрілів, від тих знущань, що вони проводять Російська Федерація. Звісно, дії успішні. Благодаря нашим хлопцям, що там воюють, приймають активну участь у бойових діях.
ну, вдячний їм за це, що вони дають нам можливість, опять же, навіть мені виступати в ефірі. І мені так само з вами спілкуватися в цій студії, так. І нам викладати дітям основи тої ж артилерійської так. підготовки і так далі. А що діти вам говорять, коли ви їм розповідаєте про особливості артилерії, особливо зважаючи на новітні якісь новинки? Тобто це те, що ми колись, можливо, бачили лише по телевізору, а тепер цим воюють наші хлопці на фронті. Дуже інтересуються. Інтересуються і просять, щоб більше часу уділялось новітнім. Навіть якщо, допустимо, пристрільні цілі, або якісь там питання, що ми відпрацьовуємо з ним, розмовляємо, щоб це вже йшло з програмним забезпеченням, з планшетами, з всіми остальними квадрокоптерами, як то працює. Ми організовуємо практичні заняття, показуємо, обов'язково розказуємо і на практиці відпрацьовуємо це питання, по можливості, само собі розуміється, при тих наявних матеріальних засобів, що ми маємо станом на сьогоднішній день на кафедрі військової підготовки. Оце, напевно, їх планшети і дрони найбільше цікавлять. Чи да, це важко для сказати? Них, для молоді це є, ну, їх щоденне, що вони спілкуються з цим, працюють, для них то не є проблеми з цим. Вони усваюють даною намного скоріше, ніж, скажімо так, якісь інші методи підготовки даних по цілі. Олександр Борисович, ще такий момент. Дуже багато зараз говорять про те, що збільшилася цікавість дівчат до воєнної, до військової справи, до воєнного діла. От чи це так? Чи є у вас представництво дівчаче на кафедрі? Є. Навчаються у нас і дівчата по всім спеціальностям, крім спецпідрозділів. Спецпідрозділів є. Дівчата учаться і в механізованих підрозділах. Ну, основна частина їх навчається, звісно, психології. То специфіка даної спеціальності, і навіть якщо буде людина потім працювати, їй краще працювати в Збройних силах України, ну, або десь в іншому місті, на посаді психолога, ніж, наприклад, командира механізованого взводу. Да, дівчата спілкуються, дівчата інтересуються, дівчата навчаються, дівчата приходять і приходять і приходять. І, сподіваюся, що будуть далі вивчати військові дисципліни. Тому що дійсно військові психологи, ми зараз розуміємо, що це потрібна справа. Тому що хлопців багато і дівчат повертаються, і це те, що потрібно пропрацювати. Тому, напевно, це важливий момент. Да, дуже важливий момент і так, на перспективу навіть. Війна, дасть Бог, закінчиться в скорому часі. І благодаря нашим Збройним силам ми закінчимо це мероприятие перемогою для нас. Але люди вернуться, маючи определені наслідки, які отримали під час бойових дій, да, думаю, що психологи знадобляться і в військових частинах, і в других каких-то установах, де треба буде проходити реабілітацію після всіх цих питань, після війни мається на увазі. Так що, да, це така спеціальність необхідна. Ми з вами виходимо в ефір 14 жовтня, саме це у День захисників та захисниць України. І чомусь дуже багато є такого стереотипу, що більшість людей про наші Збройні Сили згадує саме в якусь конкретну дату. Але я хочу цей міф розвіяти, тому що ми розуміємо, що ми завдячуємо кожним днем Збройним Силам України. От я хочу, щоб ті, хто нас почує і побачить, почули це із вуст людини військової. Ну, я, наскільки розумію, з 22-го, точніше, з 24-го. Лютого цього року ми кожен день згадуємо про Збройні Сили України і дякуємо. І надіюсь, що благодаря лише Збройним Силам, їх відвагі, військовослужбовців Збройних Сил України і інших військових формувань, які приймають участь по захисту нашої батьківщини, ми з вами продовжуємо життя, працювати. І хотілося б побажати їм здоров'я, наснаги, удачі і всього найкращого. І от якщо коротко підсумовувати нашу сьогоднішню бесіду, ті, хто нас почує, ті, хто нас побачить, чи віримо ми в перемогу і що ми бажаємо не тільки Збройним силам, а ті, хто будуть у Збройних силах, це ваші випускники, ваші студенти, викладачі, які обов'язково повернуться, які будемо відбудовувати після перемоги мирне життя? Можна побажати тільки скорішої перемоги. Скоріше перемоги, повернення до міру, повернення до мирного життя, підготовки студентів, а їм наснаги і всіх, хто
в будущем повяжет своє життя з Збройними силами України, здоров'я і любви до своєї України. Олександр Борисович, я дуже вам дякую за службу, тому що це також служба студентам, виховання майбутнього покоління. Ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що без майбутнього покоління не буде, власне, нашого майбутнього. Я вам дуже дякую. Дякую вам за запрошення. Я ж нагадую, що ми спілкувалися із паном Олександром Слюсаренком, полковником, старшим викладачем кафедри військової підготовки Ужгородського національного університету, і нашу бесіду присвятили Дню захисників та захисниць України. Вірте у Збройні Сили України, вірте у нашу спільну перемогу, адже зовсім скоро будуть нові ефіри. Зустрінемося.